Ну, по-перше, ці вибори пройдуть уже за зміною системи кримінальної відповідальності. Якщо ще учасників комісій, фальсифікаторів, тих, хто купував голоси, або тих, хто продавався за голоси, за гроші, продавав свої голоси, раніше було важко покарати, сьогодні діє кримінальний кодекс, який передбачає дуже серйозні строки, вплоть до 10 років ув'язнення. Ми на цьому не зупинимося, ми будемо поглиблювати цю відповідальність, ми будемо розширювати інструментарій, давати більше можливостей правоохоронним органам, прокуратурі, міліції, для того, щоб СБУ, для того, щоб виявляти організаторів, а також карати не лише організаторів, а також тих, хто поведеться на цей хабар. І сподіваюся, що ті дії, які ми здійснюємо в рамках судової реформи, забезпечать нам дуже чітке, невідворотне правосуддя.